Росія не полишає думки застосувати проти людей на заводі «Азовсталь» хімічну зброю. За даними української розвідки, рашисти хочуть здійснити так зване викурювання українських воїнів та мирних жителів з приміщень підприємства у Маріуполі. Це, мовляв, дозволить зупинити ті величезні втрати, яких зазнають окупанти. Вони планують бомбово-ракетні удари артилерійськими та авіаційними боєприпасами, носіями бойових отруйних речовин. Паралельно російськими підрозділами радіаційного, хімічного та біологічного захисту застосовуватимуться аерозолі із хімічною зброєю. Відомо, що слова президента РФ в оприлюдненому ЗМІ відеофрагменті розмови з міністром оборони були вирвані із контексту. Фразу про заняття облоги підступів до підприємства так, щоб і муха не пролетіла, слід сприймати саме в контексті «не дати можливості нікому живим вийти з катакомб», зокрема після застосування хімічної зброї. Додатковими підтвердженнями планів Кремля щодо застосування хімічної зброї є так звана робота на випередження – поширення брехливої інформації щодо наявності в Україні хімічної та біологічної зброї.